ми зразу наголошуємо, починається так зване гідравлічне випробування, і вони продовжуються по цей час. Зараз ми закінчили повністю гідравлічне випробування і повністю всі дефекти усунуті. Це на напрямку ЮТЗ, там все добре, все слава Богу. Тобто ми готові, але знову ж таки перед початком опалювалися, знову буде знову таке гідравлічне випробування. Зараз у нас іде погранична і московська. У нас взагалі зараз було 26 дефектів взагалі з початку року, які ми з'ясували, які потребують земляних робіт, тобто розкопки і таке інше, 26. Так. Це в різних районах міста? В різних районах. У мене вони всі є, тобто де саме виконувались. Зараз в роботі один, виконано 15. Тобто залишилося 10, бо 11 вже робиться. Зараз ви кажете, що ведуться все ж таки ремонтні роботи Миколаївської ТЕЦ, працівниками Миколаївської ТЕЦ на Московській. Що там зараз відбувається? Ну, ми вже там замінили 30 метрів труби. Ну, це наша труба, ми її закуповували на цей рік, на ремонтні роботи, таке інше. Там ми вже замінили. І в нас ще залишилося на Московську ще 20 метрів, це вже на аварійній якійсь ситуації. Ну, зараз ми ще до того не дійшли, щоб міняти ще трубу. Поки що у нас відбувається то на Засувці, то ще десь там, десь якийсь інший дефект. Ну, ми розкопуємо, як то кажуть, ремонтуємо і так далі. Ну, бажання міста є, і я думаю, що разом ми зможемо все ж таки то подолати той шлях. Без якихось там великих затрат і таке інше. Я сподіваюся, що так станеться.